Духа Святого. Пан с вами. Вітаю всіх вас, дорогі брати і сестри, на сьогоднішнім святі Хресту Пана. Сьогодні, дорогі брати і сестри, Пан Єсус приймає хрест з рук Іоанна Хрестителя. І Пан Бог сам підтверджує це, кажучи, це Син мой любимий, умилований, яким маю подобання. Тому, дорогі брати і сестри, на початку нашої святої мши так само варто подякувати за наших батьків, які нас довели до хресту, наших дядуль, бабуль, а так само за батьків хресних і за святарів, які нас охрестили. Бо кожен з нас, хто прийняв хрест, став Дитям Божим. Так само, як Пан Бог казав про Ісуса Христа, свого Сина, так само каже про нас, що кожен з нас є для Його люблячим дитятком. Тому, дорогі брати і сестри, варто в цей день подякувати за той хрест, який кожен з нас отримав. Спочатку Святої Мши представимо тепер доброму Богу наші інтенції і просьби. Я спробую на святейшу ахвяру, інтенції подяки Пану Богу, Матці Божій. Сьогодні Діана Кот, наша молодь, дякую Пану Богу за всі годи життя свого, у день народження, щоб добрий Бог тебе так само благословляв, давав ласку, потрібні ласки на кожен день, і щоб то, що ти робиш своїм співом, своєю ігрою на фортепіано, щоб добрий Бог тебе так само дарав эту ласку на кожен день. Перепросим теперь Пана Бога за наши грехи. Споведаюся Богу всемогутному и братья и сестры, что сгрешил я вельми, думкою, словом, вчинками занята. Моя вина, моя вина, моя вельми великая вина. Прошу святейших, за все ты, Пану Марию, всіх ангелів святих, і вас, брати і сестри, моліться за мене до Пана Бога нашого. Нехай змилується над нами Бог усемогутний, і відпустивши нам грехи, доведи нас до життя вічного.